Добрый вечер. Да, пан Олеже, что скажете по поводу заседания Совета Безопасности России? Какие решения, с какими решениями этого заседания мы сможем столкнуться? Что будет, чего ждать? Я хотів би, якщо можна, три ремарки по цих трьох персонажах, які сказали. Да. Дивіться, по-перше, Донбас нам потрібен. Ми за нього воюємо, проливаємо кров кожного дня свою. І ворожу в тому числі. І те, що спалахнуло зараз, так, це спалахнуло, вони збираються з приводу того, що там ситуація така напружена. А хто її напружив? По всій лінії зіткнення відбувається вогонь по українській території. І не тільки по військових, а й по цивільній інфраструктурі. Зараз Луганщина залишилась фактично без електрики і газу. Хто це зробив? Правосеки? Та ні, це ж трактористи і шахтери, як по свого часу казали російські пропагандисти. Інший момент. Зеленський в своєму зверненні жодного слова не сказав про відновлення ядерної зброї. Це і в Україні підхватили, і в Росії зрозуміло, це було прогнозовано, і зрозуміло, що це саме зробив Шойгу, про те, що начебто у нас є можливості створити ядерну зброю. І взагалі, кому, а не Медведєву, при якому була війна проти Грузії, говорити про визнання, невизнання ОРДЛО. Це некоректно. Тому, підсумовуючи, на цьому засіданні ми можемо отримати будь-яке рішення, тому що воно не базується на міжнародному праві, воно базується на, як сказав зовсім недавно міністр закордонних справ Росії Лавров, на поняттях і на пацанських взаємоотношеннях. Тому можемо очікувати все, що завгодно. Пане Олеже, новость появилась, что руководство Совета Безопасности, Госдумы и Совета Федерации призвали Владимира Путина признать так называемые ДНР и ЛНР. Сразу после обращения Госдумы к Путину сейчас на этом заседании по ее завершении уже призвал и Совет Безопасности, и Совет Федерации Путина признать ОРДЛО. Что это означает и может ли, на ваш взгляд, Путин пойти на такий шаг? Дивіться, чесно кажучи, ще 2 дні тому я б сказав би, що ні. Але дивлячись те, що відбувається зараз в Донбасі... А що змінилось? Це фейк. По-перше, дивіться, послідовно. Тобто у Росії не вийшло шляхом ультиматумів домогтися ні від західного світу, ні від України, нічого. Тобто zero. Всім сказали, по всім основним питанням всі сказали ні. Путін своє суспільство довів до кипіння. Потрібна війна, потрібна перемога. Але давайте будемо реалістами. Путін розраховує на якісь невеликі війни, побідоносні, як він, короткі, так? Тому зараз потрібна перемога, саме така коротка перемога. І визнання цих республік, недореспублік, ОРДЛО, можна подати внутрішньому піплу, як вони кажуть, як перемогу. Тим більше, що до цього створили таке загострення, показали, що Україна начебто не цікавиться своїм населенням, яке там буває. Вони начебто поїхали в Росію. Українські спецслужби, диверсанти, хто завгодно провели низку умовних, фейкових насправді терактів або готувалися до них. Це ж масувалося. Вони з кожної праці це відбувається інформація, що начебто ДРГ заходить і так далі. Тому зараз, я думаю, дуже суб'єктивна оцінка, дуже велика ймовірність, що може Путін погодитись на визнання цих республік. Да, давайте попробуем проанализировать, а в чем здесь, собственно, победа? То есть 8 лет они подогревали конфликт на Донбассе Украины и имели непосредственное участие. Там российские военные кричали о том, что нас там нет, дескать, это гражданская война, мы тут посредники и так далее, а теперь, спустя 8 лет, они признают так называемые ДНР и ЛНР. Зачем? В чем здесь победа? Таким же образом они сами себе сужают поле для маневрирования, или я что-то не понимаю? Тут же перемогу я беру в лапки.
Це збереження обличчя Путіна. Не вийшло поки що, слава Богу, на нинішній момент цього, що він хотів. Тому зараз приращення територій імперія вважає як перемогу. Зрозуміло, що для нас з вами це не перемога. Це ще один акт, схожий на те, як вони свого часу захопили український Крим, який і донині є українським. Так? І так, що вони хочуть захопити частину українського Донбасу. Але там є один момент у цьому зверненні до Путіна, який мене лякає. Але я думаю, що українські військові до цього згодні. Що там вони вважають, що не тільки нинішня територія, а територія вся Донецької і Луганської області, як та частина, яка зараз знаходиться на українській території, і підконтрольна. Тому оце може говорити про те, що буде ще велике і жорстке загострення. Вони будуть намагатися йти далі. Це я припускаю и дуже хочу, чтобы цього не было. То есть правильно ли я понимаю, что вот так называемые ДНР и ЛНР в своей конституции, в своей Филькиной, да, грамоте, можно сказать, в конституции прописали, что они претендуют на всю территорию Донецкой, Луганской областей, верно? И это признание со стороны России может побудить силы пойти дальше и попробовать захватить другие подконтрольные Украине районы Донецкой, Луганской областей, верно? Це як один із сценаріїв, але, чесно кажучи, я з вами згоден про Филькину грамоту. Ці представники ОРДЛО можуть в своїй конституції написати, що вони можуть розраховувати на планету Марс або на місяць. Це все не про юридичну площину і не про міжнародне право, це про тероризм з боку Росії. Угу. Так у меня тогда тут возникает такой вопрос. Если это терроризм со стороны России, а это очевидно так, то будут ли вводиться эти жесткие санкции, о которых предупреждали западные партнеры Россию? Или же все-таки они планируют их вводить, когда ракеты будут лететь в Київ? От бачите, це питання, яке більше всього турбує все українське суспільство, і Зеленський з Мюнхену це озвучував, що необхідні були превентивні, жорсткі санкції ще до того. Але ми сьогодні почули, не знаю, як ми, але я точно прочитав, що один із американських високопосадовців сказав, що ми не можемо вводити ці санкції, тому що ми вважаємо, що погроза санкціями є елементом стримування. Але тут ще один є момент, про який я постійно, здається, в вашому студії наголошував, що мені дуже не подобається слово про повномасштабну війну. І тоді лише санкції. Тому якщо буде якесь загострення на Донбасі, то може трактуватися нашими партнерами, я дуже хочу, щоб так не було, ні в тому, щоб було загострення, ні в тому, щоб я був правий, що це може не трактуватися як повномасштабна війна, і санкції тоді не будуть вводитись. Тому логіка Зеленського на виступі була така, що будь-яка реакція, і я чув від американських конгресменів, що будь-який крок за межі того, що вже завойовано Росією, необхідно вважати як агресію і вводити негайно санкції. Чи готовий на це Захід? У мене дуже велике питання і дуже багато побоювань. Угу. Но все же, как вы думаете, стоит ли рассчитывать на наших западных партнеров в этом вопросе? В случае, если Россия признает так называемые ДНР и ЛНР, какая может последовать реакция Запада и какая должна последовать реакция Украины? По-перше, ми повинні звертатися, як би це не смішно звучало, до ООН, скликати негайно відповідні засідання, і вимагати, щоб вважали Росію в цій ситуації агресором, що могло б вивести її за межі голосування, щоб вона не могла скористатися правом вето і йти по процедурі. Зрозуміло, що це фактично нездійсненний варіант. Цього, скоріше за все, не буде. Але з іншого боку, я дуже розраховую, наприклад, на таку країну, як Британія, і прем'єр якої дуже класно озвучив, що буде з російською економікою і з російськими олігархами, які ховають гроші в Британії. І менше всього розраховую на дуже швидку реакцію європейських колег, тому що вони все-таки з якимсь незрозумілим для мене пріоритетом ставляться до Путіна. Можливо, це економіка, можливо, це історичні зв'язки, можливо, це фобії.
Тому, чесно кажучи, якщо цей сценарій буде розвиватися, я можу спрогнозувати, що отих пекельних санкцій, скоріше за все, не буде. Пане Олеже, вот какой вопрос, который я хочу с вами еще обсудить. Президенты Штатов и России Джо Байден и Владимир Путин согласились принять участие в саммите по обсуждению безопасности и стабильности в Европе, где речь пойдет о прекращении огня на востоке Украины и сдерживании России от вторжения. Об этом сообщили в Елисейском дворце по итогам переговоров Эммануэля Макрона с президентом России Путиным. И вот сегодня секретарь Совета национальной безопасности и обороны Алексей Данилов прокомментировал возможность проведения саммита Байдена и Путина из эскалации. И он сказал, что решить вопрос о безопасности Украины без ее присутствия не удастся. Я предлагаю вместе послушать его цитату, пожалуйста. Якщо Путін зустрінеться з Байденом і там вирішуватиметься питання нашої країни, повірте, без нас ніхто наше питання вирішити не може. Це потім буде відбуватися тільки за нашої участі, тому що ми є безпосередніми учасниками. Це стосується нашої країни, нашого майбутнього. І наша позиція нашого президента чітка і зрозуміла. Він її озвучив 19 лютого. Ми відрізняємося від багатьох. Ми у кишені нічого не ховаємо, усе кладемо на стіл. Ну, вот на ваш взгляд, встретятся Байден и Путин. О чем говорить? Что будет предметом для переговоров? И удастся ли в рамках этого саммита добиться прекращения огня? Ну, бачите, це, мабуть, той мінімум, який, в принципі, може бути здійсненним. Але дивіться, якщо ми повернемося до попередньої теми, якщо не помиляюсь, Байден сказав, що він готовий де завгодно, коли завгодно зустрітися з Путіним, але за однієї умови, що він не буде нападати на Україну. А давайте подивимося на ситуацію, якщо, гіпотетично, зараз Росія визнає ці дві недореспубліки, то як буде трактувати це Сполучені Штати? Як напад чи як даність? Але я дуже багато сподівань не покладаю на зустріч, тому що, скоріше, із того, що я бачу, жодна з сторін не готова йти на поступки. І це з одного боку гарно, з іншого погано. Гарно з того, що, скоріше за все, не за наш рахунок хочуть вирішити це. І це про це Данилов сказав, і президент в Мюнхені казав. Але якщо хоча б на певний період припиниться ескалація, це вже буде результат. Тому що чим ближче до весни, мені здається, тим гірше для Росії. Тому що, як на мене, таке враження, що лютий для них – це момент істини. Якщо ми зиму переживемо. Да, но добиться эскалации, деэскалации какой ценой? Потому что в заявлении Елисейского дворца по итогам переговоров Макрона и Путина мне приглянулась очень интересная теза, которая была там опубликована. В частности, речь идет о том, что лидеры, как пишут в Елисейском дворце, договорились возобновить работу в рамках нормандского формата на основе недавних обменов и предложений, выдвинутых Украиной в последние дни, и организовать в ближайшие часы встречу трехсторонней контактной группы, чтобы получить от всех сторон обязательства по прекращению огня. И здесь возникает вопрос, а какие такие предложения Украины были озвучены в последние несколько дней? Что это может быть и кто эти предложения озвучил? Ще один із моментів, що Росія, коли озвучувала результати зустрічі з Макроном, вона взагалі не згадала про зустрічі тристоронні ТКГ, так? Про припинення вогню. Вона сказала, що будемо говорити про те, що Україна начебто порушує Мінські угоди, чи домовленості, як коректніше буде сказати, і все, крапка. Тому за цей період, до речі, мені дуже важко сказати, що мають на увазі, коли кажуть українські пропозиції, тому що їх дуже багато було. Насправді і повернення тих же спостерігачів ОБСЄ в повному обсязі, які виїхали, і включення там спостереження цієї місії і французів, і німців, і
дуже багато, тому Так в насправді этом-то и про що вопрос, думає пан Олеже, Макрон? ведь в этом-то и вопрос. Действительно, извините, я вас перебила, но за последнее время Украина озвучила огромное количество предложений для деэскалации ситуации на Донбассе, и ни одно из этих предложений не получило успешного фидбэка ни с той, ни с другой стороны. А вот сейчас некие предложения, которые были представлены несколько дней назад, этот фидбэк получили. И, естественно, здесь возникает вопрос. Интересно, а какие такие предложения могли быть озвучены с украинской стороны, чтобы для того, чтобы их обсудить, встретился Путин с Байденом? То есть что это может быть? Ну, тут, знаєте, я буду цинічним. У мене складається враження, що Макрон думає, що вони з Путіном нас дотиснуть. Ага. Таке враження складається з першої, з другої, з третьої зустрічі, тому що Макрону треба перемогу. І таке враження, що за рахунок України всі практично гравці хочуть отримати зиск політичний будь-який. Тому тут питання до української влади, наскільки ми будемо стійкі в цих моментах і усвідомлювати наслідки того, що за наш рахунок хтось отримає президентську посаду, хтось отримає якісь рейтинги і так далі. Тому тут питання до стійкості. І я дуже сподіваюся, що ми чітко усвідомлюємо всі наслідки будь-яких поступок в бік Росії. И, пане Олеже, я завершаю нашу беседу, я с последней новостью ее завершу. Закончилось, значит, заседание Совета Безопасности России. По итогам Путин сказал, что решение по ЛДНР будет принято сегодня. Ну что ж, будем ждать, смотреть, следить за событиями. Ваш прогноз каков? Ну да, бачите, думать буде, так? Ну, подивимося. Я думаю, що може бути негативний для України. Но негативный, смотря с какой стороны смотреть, потому что признание России так называемых ДНР и ЛНР – это фактически выход России из Минска. Это разве для нас не хорошо? Для нас погано, що ще одні території Росія анексує. Це дуже погано. Це наші землі, ми не розкидаємося ними. Ми їх будемо збирати обов'язково. Але будь-який варіант, коли агресор забирає в нас наші землі, це завжди погано. Тому що там не тільки земля, там і наші громадяни. Звичайно. Дякую вам дуже, пане Олеже. Чувствовала, что нашли время, подключились к нам в эфир и ответили на наши вопросы. Олег Лісний, політичний аналітик, був з нами на прямому зв'язку. Я напомню, что недавно, 19 февраля, президент Украины Владимир Зеленский выступил на 58-й Мюнхенской конференции по безопасности. Он заявил, что поставка Киеву оружия перед угрозой российского вторжения является не благотворительностью, а вкладом в безопасность Европы и мира, а также призвал дать правдивый ответ на вопрос, быть ли Украине в Североатлантическом альянсе. Зеленский подчеркнул, что система мировой безопасности сегодня фактически не дееспособна. Вот его прямая речь. Архітектура світової безпеки крихка, потребує оновлення. Правила, які світ погодив десятки років тому, вони більше не працюють, не встигають за новими загрозами, не дієві для їх подолання. Це сироп від кашлю, коли потрібна вакцина від коронавірусу. Системи безпеки повільна, вкотре дає збій через різні речі, важливі через егоїзм, самовпевненість, безвідповідальність держав на глобальному рівні. Як наслідок злочини одних і байдужість інших. Байдужість, яка робить співучасником. Символічно, що я кажу про це саме тут. 15 років тому саме тут Росія заявила про намір кинути виклик глобальній безпеці, чим відповів світ – умиротворенням. Результат – щонайменше анексія Криму і агресія проти моєї держави. ООН, яка має захищати мир і світову безпеку, не може захистити себе, коли порушується її статут, коли один із членів Радбезу ООН анексує територію однієї із засновниць ООН, а Кримську платформу, формат,
мета якого деокупація Криму мирним шляхом і захист прав кримчан, сама ООН ігнорує.